Планета кіно. Це щось. Ще ніколи так взуття не псувала. Красиво. Спокійно. Що ти собі думаєш? Ти навіть не уявляєш. Усі подруги вже заміжні. А ти усе працюєш і працюєш у цій в'язниці. На мене дивіться. Ви потрапляєте на карантин на 2 тижні. Звуть як? Леся. Кого вбили? Чоловіка. Чому? Ревнощі. Розумію. Як ти не розумієш, що 3 роки минуть дуже швидко? Ти не встигнеш помітити, як виросте твій син. Коли ти востаннє була в театрі, в кіно? Де ти взагалі збираєшся познайомитись хоча б із якимось чоловіком? Охорона! Я теж не молода, але я ще хочу. Класно. Діти – це щастя. І доведеться віддати його в дитячий будинок. Маєш його забрати. Забрати Колю? Так. Але я не можу. Ось тут. Бути мамою – це теж робота, між іншим. Добре.